Вже вкотре переконуємося, краще 7 раз порадитись, аніж 1 раз придбати. З такою думкою ми прийшли до Центру інженерних технологій «Термос». Котел обираємо за 3 критеріями – на вид палива, потужність та цінову категорію. Спеціалісти провели аналіз ринку котлів, тож показали нам найбільш оптимальні варіанти. Ми представляємо твердотопливне обладнання в основному 3 типів. Тобто котли довгого горіння, які працюють на дровах, пелетах, углі. Котли чугунні на механіці, горіння 4, енергонезалежні, але з горінням 4-6 часов, да, підбірки камери. І також котли пелетного типу з бункерами. В зависимости от пожелания клиента, в нашей подборке есть котлы, которые работают на любом виде твердого топлива, могут работать в системе автономной, централизованной системе. Запропоновані котли на різних видах палива не тільки максимально енергоефективні. При користуванні та експлуатації не треба докладати багато зусиль і часу. Це все регулює автоматика, яка до того ж контролює температурні показники, вентиляцію тощо. Більшість з них мають функцію утилізації твердих відходів. Це значно зменшує дозу шкідливих викидів у довкілля. Втім, обрати котел – це тільки третина справи. Радимо у такому випадку не зволікати, а відразу покладатися на професіоналів. Це допоможе вберегти себе від додаткових складнощів і, звичайно ж, витрат. Если вы приняли решение приобрести себе твердотопливный котел, независимо от того, вы его добавляете к существующему котлу, к существующей системе, либо вы строитесь заново, я бы рекомендовал не спешить сразу бежать, приобретать котел, не с этого начать. Начните с того, чтобы запроектировать систему. Примите решение, где у вас будет дымоход, где у вас будет стоять котел, где будет какое оборудование расположено, будете ли вы добавлять буферную емкость, будете ли вы какие-то мероприятия по поддержке обратной воды. Центр інженерних технологій «Термос» з-поміж інших вирізняє не тільки орієнтація на кращі зразки європейських та вітчизняних виробників. Спеціалісти компанії пропонують повний цикл послуг – від консультації до повної комплектації. У нас є можливість отримати исчерпывающую консультацію, прийняти всі необхідні технічні рішення, а також укомплектуватися від А до Я полностью всем необходимым оборудованием. И насосы, и радиаторы, и трубы, и дымоходы, и обвязка котла. То есть все, что необходимо вам для того, чтобы построить свою систему, у нас есть. Також у Центрі інженерних технологій «Термос» можна ознайомитися та придбати все для того, аби ваш дім став теплим та більш комфортним. Тут можна проконсультуватися та придбати високоякісні системи теплої підлоги, нагрівання води тощо. Одним словом, прийти з побажанням, а вийти – вже з чітким планом дій.